Рановський завадив продовженню атаки Дніпра. А тут Кравченко збиває Богданова. І це друга жовта картка. Ось так арбітер допоміг в лапках Дніпру в атаці. А тепер ще й вилучає Кравченка. Ну, тепер дуже складно, прям дуже складно буде Дніпру оборонятися в десятьох. Вони і так, погодьтеся, ініціативу у другому таймі віддали супернику. А без такого досвідченого футболіста, як Кравченко, оборонятися буде вкрай складно. Дійсно, не грав тут у м'яч Кравченко, нема про що сперечатися. Встиг Богданов прокинути м'яч собі на хід, або ж на хід партнеру.